Нові переносні станції. Саме так фахівці Дніпропетровської обласної клінічної лікарні Мечникова називають апарати для штучної вентиляції легень. Заклад отримав ще 8 одиниць такого обладнання. Воно мобільне та автоматичне. Шевели показують усю необхідну для медиків інформацію. Монітор дихальної криви, які відражають состояние легких, сенсорная панель, которой достаточно просто управлять, дыхательный контур, который непосредственно соединяется с трубкой, установленной в дыхательные пути больного, и модель легких искусственная. Такі апарати необхідні лікарні. На відміну від минулого обладнання, вони повністю контролюють дихання та пристосовуються до стану хворого. У разі критичної ситуації автоматично надають допомогу. У цьому їх родзинка. Старі апарати не мали такої можливості. Завжди була проблема реанімації переповнення і апарат штучної вентиляції легень – це та волосинка, яка дає людям життя. Подібних шевелів в Україні мало. Дніпропетровська область отримала нові прилади експертного рівня французького виробництва. Це дуже технологічні, інноваційні шевели, за якими весь світ стоїть у черзі. Загалом закупили ще 25 шевелів на суму 18 мільйонів гривень. Нове обладнання також передадуть у Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Першотравенськ, Новомосковськ та Синельниково.